Христос любив усіх людей, а особливо хворих, грішних, кому здавався світ оцей таким похмурним і невтішним. Хоч він любов, добро творив, та не усі це розуміли. Через наклепи ворогів Христа до страти засудили. Ісус прийняв Голгофський хрест, терпів наругу і страждання, мовчав, пізнавши зраду й смерть, хоч міг спинити ті знущання. Він став заступником для нас, перед святим Всевишнім Богом, яким нелегким був той час, що в небо нам відкрив дорогу. Погасло сонце, і пітьма журбою землю огорнула, та ніч недовго була і у скорботі проминула. Недільним ранком швидко в сад іде Марія Магдалина і облітає деревний град. Христос воскрес! Це вістка дивна! Воскрес, що більше не вмирать, щоб подолати владу пекла, щоб нас від смерті врятувати, щоб я також Христом воскресла. Мій шлях лежить у майбуття. Ісус мене до неба кличе. Він дарував мені життя щасливе, радісне і вічне. Слава Богу.